керувати по-новому. Реформа корпоративного управління компаніями в Україні показує хороші результати. Якщо у 2014-му топ-100 держкомпаній ділили між собою 117 мільярдів гривень збитків, то 2017 рік – це прибуток у 44 мільярди. Реформа – це не лише алгоритм ефективної роботи для керівництва, а й вміння розпоряджатися фінансами, майном компанії та практика взаємодії з владою та бізнес-середовищем, кажуть у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Малої довіри до будь-якої гілки влади – це призводить до купи проблем. Адже корпоративне управління в цілому, вся ця реформа – це ж не тільки про те, як керувати підприємствами з точки зору того, як призначити там правління чи наглядову раду. Але це і складне питання, чи можуть компанії розпоряджатися майном, яким вони володіють. Практика функціонування наглядових рад у компаніях, банках та фінансових установах ще декілька років тому в Україні викликала багато питань у бізнесу. Сьогодні працює на диво ефективно, констатують вітчизняні чиновники. У всьому світі це давно дієвий інструмент контролю та кризового менеджменту. Втім, не єдина панацея. Для ефективного управління компанією, чи то приватною, чи державною, Україні необхідні системні зміни чи не у всіх галузях, зокрема у банківському та фінансовому секторах. Все залежить від корпоративного управління. Багато чого залежить від продовження системних змін в відповідних галузях, в тому числі банківському секторі, фінансовому секторі, енергетичному секторі, той же анбандлінг, забезпечення якісної діяльності банків. Тому тільки в цьому випадку ми зможемо розуміти, а де є корпоративне управління сьогодні. Вчимося ефективно управляти і чекаємо на бум приватних інвестицій. Проект закону про концесії в Україні вже очікує у парламенті рішення народних депутатів. Так зване приватно-державне партнерство, взаємовигідні умови для всіх і хороший привід залучити багатомільярдні інвестиції чи не у всі галузі вітчизняної економіки, кажуть в уряді. Закон про концесії дійсно він внесений в парламент. Це була урядова ініціатива. Мені здається, що це дуже потужний інструмент, коли ми можемо залучити приватні інвестиції спільно робити успішні історії. Я сподіваюся, що оскільки у нас передостанній тиждень це, я думаю, що парламент розгляне закон про концесії вже на наступній сесії. Сподіваюся, це буде в лютому. Але ми не стоїмо. Тобто уряд вже підготував декілька проєктів, які теоретично можуть бути реалізовані через інструмент концесії. Тому як тільки прийметься відповідний закон, я думаю, дуже швидко ми ухвалимо всю підзаконну нормативну правову базу і вже запропонуємо інвесторам декілька конкретних проєктів. У випадку легалізації концесійних угод держава отримує податки та інвестиції, приватні компанії – прибутки, а українці – якісні послуги, сервіс та нові робочі місця. Хороша перспектива для розвитку вітчизняної економіки. Найяскравіші приклади такого партнерства у світі – Євротунель під Ла-Маншем, найвищий у світі транспортний міст – Віадук Міо чи Стамбульський аеропорт Ататюрка.